студенти Острозької академії відчули атмосферу часів заснування власної «Альма-Матер». У підземній галереї університету 25 лютого відбулося відкриття виставки «При дворі князів Острозьких». Усі експонати належать до приватних колекцій Миколи Бандюка та сім'ї Погоржельських. Нас дуже порадувало те, що мистецький сезон нашої галереї цьогорічний розпочався саме з цієї такої унікальної події – виставки реконструкції «При дворі князів Острозьких». Речі, які представлені тут, надзвичайно унікальні, зібрані як із колекції Погоржельських, так і Миколи Бондюка, представлені як одяг реконструйований, так і речі побуту, зброї і так далі. Ірина Погоржельська реконструює одяг, а її чоловік Ян виготовляє елементи озброєння та побуту. Таку діяльність подружжя розпочало ще у 2001 році. Кажуть, обрала саме 17 століття, бо воно найменш досліджене. Отримали запрошення від пана Миколи зробити таку спільну, досить цікаву виставку саме в Острозькій академії. І ми з радістю її прийняли, для нас це було досить цікаве. І, по-перше, ми ніколи не робили в Острозьких, ми не були в Острозькій академії. І тим паче, що це можна було показати з точки зору, як джерела можна відтворити і показати в наявності, як виглядали ці костюми. Експозицію Миколи Бондюка та подружжя Погоржельських можна буде відвідати аж до кінця березня. Віталія Кошмарук, Андрій Малюський. Новини Острозької академії.